До Дня Святого Миколая програма «Новий день» оголошує конкурс дитячого малюнка. З 9 по 18 грудня надсилайте ваші роботи на адресу проспект Леніна, 24Б або у наші спільноти в соцмережах. Переможці конкурсу отримують подарунки до свята. Поспішайте, адже мрії збуваються із новим днем. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.